Шановні телеглядачі, сьогодні сумний день. На 18-му році життя від нас пішла гривня. Провести її в останню ходу прийшли ті, хто відповідав за її здоров'я – Арсеній Яценюк, Петро Порошенко та Валерія Гонтарева. Не вберегли. Останнім часом гривня дуже швидко втрачала вагу. Фінальний запис в некролозі – майже 16 гривень за долар. Сумну звістку з особливим занепокоєнням зустріли ті, хто набрався валютних кредитів. Повернути їх після загибелі гривні майже нереально. Те саме стосується депозитів. Якщо люди перестануть повертати кредити, то банки не зможуть віддавати вклади. Експерти впевнені, вагома причина – це війна на Сході. Підприємства Донбасу давали до 30% валютних надходжень в країну. Захоплені бойовиками заводи не працюють. Валюта в дефіциті, а гривня через те знецінюється. Але приклав руку до обвалу гривні й Національний банк. Валерія Гонтарева, яку після невдалої спроби купити долари в народі кличуть «Лера 200 баксів», спочатку обіцяла втримати курс на рівні 13 гривень, і тільки но люди в це повірили, обвалила курс до 16 гривень за долар. Звичайно, довіряти Нацбанку після такого буде складно.